Нещодавно відбулось засідання 9-ї сесії Бродівської міської ради 7-го демократичного скликання. Порядок денний був насичений вкрай важливими і наболілими питаннями. Гучний резонанс викликали земельні питання. Як розгортались події на сесії, дивіться далі у сюжеті. Засідання 9-ї сесії Бродівської міської ради стало в центрі уваги і було на устах не лише у бродівчан. Про це широко інформували засоби масової інформації. Мова йде про виділення земельних ділянок. Саме це питання викликало гучний резонанс. Попри те, що порядок денний був насичений вкрай важливими питаннями, акцент був на тому, що особам, яким мали дати земельну ділянку і прізвища яких були в проєкті рішень, раптово зникли. В кожного з присутніх була своя думка з цього приводу і своя, як то кажуть, правда. Якщо об'єктивно дивитись на ситуацію, то необхідно об'єднати зусилля, щоб вирішити цю проблему. Тому пропонуємо вам переглянути фрагмент засідання сесії без коментарів. Я розумію, що, можливо, є якісь там нюанси, але є процедура оскарження чи незгоди з цим рішенням. І потрібно було ці всі юридичні моменти відстояти і зробити так, як пише законодавство України. Тому я прошу включити порядок денний оце питання про фальсифікацію рішення, де просив би вас, Анатолій Андрійович, надати як інформацію чи доповідь по цьому питанню, як так склалося. Рішення з фальсифікованим, тому що перед засіданням сесії, комісії було до міської ради подано заяви від 4 громадян, учасників АТО. Відповідно до земельного кодексу подано схеми розташування ділянок, вказані площі, орієнтовні. Все було зроблено відповідно до чинного законодавства. Детальні плани території має право і зобов'язана розробляти міська рада, тобто виконком міської ради. Але ми маємо право залучати третіх осіб до фінансування. Тобто ці четверо чоловік зголосилися розробити детальний план території, а це не мені кошти, за власний кошт, що було вказано в заявах і вказано в рішенні одним з пунктів. Заяви від громадян, які були усно озвучені на засіданні сесії, якщо ви всі пам'ятаєте, усно було з місця сказано, заяв цих не було. Ці заяви датовані днем сесії. Заяви поступили до мене в кабінет через 4 дні після сесії, але датовані вони були 31 числом. В заявах не вказано, що люди будуть фінансувати розробку детального плану. Чи, можливо, ви хотіли ще за їхні кошти розробляти? Ми їх позбавляємо цього, розроблять 4 чоловіка. Якщо там буде кількість ділянок, яка дозволить нам надати цим громадянам, ми їм надамо. Адже це не надання земельної ділянки. До надання земельної ділянки є 3 рішення. Перше, надаємо дозвіл на детальний план. Потім затверджуємо детальний план, надаємо дозвіл на проєкт землеустрою, на відведення землі. Аж потім надаємо земельні ділянки. Нам прийшла директива, щоб 30% хоча б уставляти для мешканців нашого міста. 70% ми вирішили надавати учасникам АТО. Ми не можемо підрівняти всіх, а за тих наших мешканців, заслужених людей, забути зовсім. Ми не маємо теж такого права. Тому що, ви знаєте, які є, я не хочу нікого образити. Є люди, які стояли на передовій у копах, а є, які сиділи в інших місцях і просто появилися день-два там, і вони стали учасниками АТО. І є такі люди. І таким ви даєте такі стали. І зараз ми вирішили, є в нас теж депутат Іван Іванович, людина, яка теж була на передовій поранений. Ми йому віддамо ту ініціативу, ми сказали, що ми зібрали ініціативних людей з учасників АТО, які будуть по своїх критеріях оприділяти. Хто заслужив отримати земельну ділянку? І ми це зробимо. Ви розумієте, що ми розробили? 2 детальних плани невеличкі. Де на одному Цегельна вулиця, там буде до 30 земельних ділянок. На Конюшківській, там 11 земельних ділянок. Ми не можемо всіх зразу забезпечити і всім надати. Першочергово ми надаємо сім'ям загиблих. Потім будемо надавати пораненим. Показав чорні
з обламленими нігтями руки, пазурами рили. Так ось це я говорю про Віктора Поцілуйко. А потім була лікарня, а потім помер. І чесно, я шокована. Я шокована реакцією і навіть сміхом окремих депутатів, коли ми говорили і ставили питання сьогодні на сесії про це. Так, була фальсифікація. Покажіть рішення. І справа не в тому, щоб звинуватити, а справа в тому, щоб виправдати. Покажіть в законі про місцеве самоврядування, покажіть норму закону, яка дозволяє працівнику апарата змінювати прийняте рішення. Прийняте рішення є законом. І щоб змінити хоча б одне слово, треба знову прийняти рішення про внесення змін до попереднього або про відміну. А самовільно змінювати рішення, за яке було проголосовано, і проголосовано було 7 чоловік, чому з'явилося 4, це не є фальсифікація, це є фальсифікація. Треба було, якщо не можна його виконати, то треба його відмінити, внести зміни і так далі. Яка ж позиція представників міської ради стосовно цієї ситуації, ми вирішили з'ясувати в очільника міста Анатолія Белея. Справа в тому, що на попередній сесії було підготовлене рішення про розробку детального плану цієї території. До нас звернулися наші льотчики, які захотіли самостійно за свій рахунок розробити цей детальний план. Було підготовлено рішення на цих людей, на цих льотчиків. Була на сесії, була внесена пропозиція, Михайлом Чунгіном, депутатом міської ради, надати оцим жінкам загиблих, воїнів їх, їх чоловіків. Внесли поправку, проголосували за цю поправку, за цю пропозицію, верніше, було проголосовано. Але випадково подали на сайт не те рішення, що тільки розробити. Ну, якщо була поправка, за нього голосувалося, треба було вписати. Було рішення таке, воно в мене, я його знайшов, підготовлене. Ви можете зняти це, дивіться, показати для всіх мешканців нашого місця. Четвертим пунктом було про затвердження детального плану території та наявності необхідної кількості земельних ділянок, надати земельні ділянки Поцілуйку, Крутяк, і я вніс пропозицію рішенні. І вона була підтримана. Але їх не цікавило рішення саме, за нього ніхто не питав. Їх цікавило те, що на сайті. І я свідомо не знімав цього зі сайту рішення, щоб не казали, що хтось підробив рішення, документи. Після цього, як ця публікація з'явилася на сайті, десь там на ЗІКу, на сайті ЗІКу, це було приблизно 4-й годині, до мене приїхали з прокуратури і почали перевірку. І ці всі документи я надав їм. Іде розслідування зараз, чи це так. Отаке рішення я надав в день сесії. Воно є прокуратура. Оскільки на засіданні сесії прозвучали прізвища рідних, очільника міста Анатолій Андрійович прокоментував цю інформацію та надав нам копії документів, які датовані 10 грудня 2013 роком, і підтверджують прозорість голосування за це питання без жодного обіювання з його боку. Земельну ділянку було надано в 2013 році Сподарик Галині. Це жінка мого свата, як всім відомо. За це рішення проголосували, я от можу показати це рішення, навіть свободівці голосували. Але вони зараз цю тему розкручують. Мати подарувала ту земельну ділянку своїй дочці. Там ще були земельні ділянки власністю Стельмаха, який захотів продати ці земельні ділянки, і мій син купив їх. Це було в 2015 році, він купив ці земельні ділянки. Є акт купівлі, продажі,
є державний акт тепер на землю. Це була їхня власність, але вони знайшли спонсора, який би хотів збудувати будинок на цій земельній ділянці. Це є інвестор львівський, який погодився збудувати. Його ця земельна ділянка зацікавила. І потрібно було надати рішення сесії на розробку детального плану під багатоквартирний житловий будинок. Така процедура. Але я думаю, кожна людина вправе вирішувати, що робити з її власністю. І так само поступили мої діти, які привели реєстру. І я думаю, це дуже добре для міста, я вважаю. Тому що в нас є пара таких інвесторів, які в нашому місті будують будинки. Чим більше інвесторів, тоді будуть дешевші квартири. Буде конкуренція. І це всі дуже добре повинні розуміти. Якщо є один забудівник, який тримає ринок, то ціна висока. Коли є чотири забудовники, це зовсім різні речі, інші ціни. І будуть дешевші квартири, які будуть продаватися нашим мешканцям міста. Це є ринок. Тому я вважаю, це рішення правильне. Я буду радий, коли в нашому місті побудується семиповерховий будинок з ліфтами. Тобто це планується такий будинок на так, тому місті? Так, так. Планується. Місто потрібно розбудовувати. Я думаю, що знайдуться такі люди, які зможуть купити ці квартири по доступній ціні. Зараз документацію перевіряє прокуратура. Як тільки будуть результати, ми їх оприлюднимо у наступних сюжетах.